11 ранку. Дібрівський кінний завод. Свято розпочинають парадом коней. У ньому взяли участь близько 20 тварин різної породи. Всього на підприємстві близько 300, розповів директор кінзаводу Микола Радченко. Сьогодні в зв'язку з тим, що погода склалася, такі погодні умови, трошки змінили повністю цей сценарій, тому що дорожки дуже мокрі і ці біга перенести на пізніше, поки вона підтягне. А сьогодні просто зробили по скороченому варіанті, в зв'язку з тим, що люди приїхали, що приїхала торгівля. По скороченому варіанті виводку коней, щоб показати, щоб люди побачили, поспілкувалися з кіньми. Після параду кінний вальс. Далі охочі йдуть кататися верхи. Які враження? Чого? Чудові, тільки мало, ми хотіли більше побачити. Очікували скачки, трюки побачити. Ну, те, що ми бачили, вже гарно. Гарні дуже коні. Дуже сподобалось, але, на жаль, не було змагань, але все рівно настрій чудовий. Часто приїжджаєте чи вперше? Перший раз приїхали на кінний завод. Дуже тепла атмосфера, дуже красиві коні. Нам дуже сподобалось. Зараз йдемо кататися. Зараз я виведу її сюди, і ви подивитесь, як вона передала екстер'єр, масть. За словами Миколи Радченка, цьогоріч на святі близько 2000 людей. Минулоріч, каже, було в 5 більше. Дібрівський кінний завод засновано у 1888 році. З того часу такі фестивалі проводять щороку. Ігор Ізотов, Микола Єрьоменко, новини UA Полтава.